4 заняття на тиждень. Сергій приїжджає, о 8 годині у нас вже починається заняття. Ми починали без сідла. На даний час у нас вже йде не так, як іпотерапія в загальному, а уроки верхової їзди. Ми працюємо більше над колінами, над ногами. Сергій Костюк півгодини верхи на коні Бріфі їздить манежем. Так декілька разів на тиждень. 2 роки хлопець із ДЦП займається іпотерапією у центрі, що у селі Вишнів. Мама Наталія розповідає, вперше спробували верхову їзду 2012-го, потім перерва. У 2017-му заняття відновили. Перший раз дуже красочно було. Поверхше і боїшся, по-друге, ти їдеш, от зараз бачите, що я їжу сидячи. Тоді, коли мене була дуже спина боліла, я їздив лежачи і ще їздив задом наперед. І на даний час у нього розвід вже набагато краще. Він вже може сам і постояти, і може сам самостійно йти. По-перше, що тут природа, спілкування з животними. По-перше, тут природа, спілкування з тваринами. Ти ніби набираєшся позитиву, гарного настрою на цілий день. За моїми спостереженнями, дітей з ДЦП, синдромом Дауна, народжується все більше, доводиться виживати самим. Із дітьми з інвалідністю іпотерапією займається Володимир Маруняк. Каже, щодня відбувається 10-12 занять. Ну, взагалі в нас десь до 30 діток є, ну, що займається. Різні дітки є, є і аутисти, є і форма Дауна, ну, багато, багато діток є. І всі, вони всі на позитиві приїжджають, потім не можна цих діток зняти з коня. Після занять – традиційне годування тварин солодкими бубликами. Кожен раз привожу свої бублики. І також, от перші рази, як я починав годувати, в мене сильно рука була зажата, і вона так не... Взагалі, спочатку я брав оцей рукою і прикладав цю руку. Це йде для мілкої моторики, іде діти від боязні, вони відкривають долоньку. Ну, вони дивляться і от вони бояться, щоб кінь їх не вкусив. Знаєте, ну, буває всяке. І діти вони автоматично виправляють ручки. І також кінь масажує пальчики, да, Сережа? Да. Лоскотно, коли кінь їсть бублик. Центр з іпотерапії у Вишневі 3 роки тому почали облаштовувати батьки особливих діток, розповідає Володимир Маруняк. З його слів, будівлю подарували благодійники, на ремонт гроші збирали своїми силами. В колишньому корівнику зробили стайню і манеж. Дітей тепер лікують 3 коня. Підбирали тварин дуже ретельно, каже іпотерапевт. Цю кобилу звати Ромашка, ми нещодавно її придбали, у нас була інша. Але за станом по віку ми вимушені були поновити поголів'я, ту ми віддали в хороші руки, а цю ми придбали. Також готуємо її під діток. Це треба, знаєте, любити. От, ось все, що я вам скажу, і коней, і дітей, і взагалі треба на роботу йти з позитивом, от вони, щоб вони чекали. Да? Світлана Косинець серед тих батьків, які 2016 року створили громадську організацію «Сильні діти» та зініціювали створення в області центру з іпотерапії. Розповідає, гроші на будівництво переказують мешканці усієї України. Фінансово підтримали благодійники з Канади та Франції. Ми готові приймати не тільки дітей з області, ми готові приймати дітей, ну, з України, хто буде бажаючи їхати. В планах у нас є в таких дуже великих, глобальних побудувати там гуртожиток, ну щось таке. На зразок, де б могли зупинитися зразу батьки з дітьми. З владою в нас, на жаль, не дуже склалося поки що. Я, наскільки знаю, нам раз було виділені кошти, але вони були виділені винятково на продуктові набори і на канцтовари, на будівництво. Прогрес є, але він ще... ми не закінчили будівництво до кінця. Аби завершити будівництво, потрібно зробити чимало, каже Володимир Маруняк. Це упорядкувати територію, побудувати дитячий майданчик, а також утеплити будівлю, аби дітям і їх лікарям, коням взимку було тепло.